І завжди люди гинули за віру. Цей спорт одвічний віднайшли не ми. Тут головне – дивитись в очі з віру і просто залишатися людьми. Коли мене потягнуть на арену, коли на мене звіра нацькують, о, я впізнаю ту непроторенну глупоту вашу, вашу мстиву лють. Воно в мені, святе моє повстання. Дивлюся я в кривавий ваш туман, своїм катам і вмить свою останню. Скажу, як той найперший з християн. Мене спалить у вас немає змоги, вогонь холодний, він уже погас. І ваші леви лижуть мені ноги, і ваші слуги насміялись з вас. Ліна Костенко.